Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас з вами непроста задача. Ми будемо вчитися знімати відео на телефон і спробуємо на телефоні досягти саме такого якої якості, як зараз, ви бачите, ось тут. Тобто по центру у мене ось тут класне розмите боке, кольор обличчя. Мені дуже подобається цей об'єктив. Це об'єктив сірує 1.2 23 мм. Тут поруч у мене ось ця картинка це Sony zv e 10 з іншим класним об'єктивом, який теж дуже класно розмиває. Фон він світлосильний, 1.4 16 мм від Sigma. І ми бачимо ось тут картинка з мого смартфону, яка вже дуже відрізняється від того, що ми бачимо. Ви бачите, що воно більш шур. Умна, тут є багато шуму. Як нам знімати відео на наш смартфон? Якщо у нас немає камери, немає зйомних об'єктивів. Зараз ми про це поговоримо, тому що ви помітите різницю між тим, як знімає камера, вбудована в смартфон, і як знімає інший застосунок. Я Буду використовувати застосунок Black Magic камера. Мені дуже подобається цей застосунок. Я сподіваюся, що вам він теж сподобається. І ви будете його теж використовувати. А зараз, поки що, давайте зробимо так. Ви вже бачите картинку, яка видає мені зараз, які видають мені дві камери. Я трохи розповім про камери, щоб ви могли зрозуміти, чому саме я використовую саме камери, а не камери смартфону. Але. Наша задача зробити так, щоб ваш смартфон міг створити таку саму картинку, і тому нам потрібно звернути увагу на кольори, на налаштування камери. І, звичайно, нам потрібен ручний режим, якого нема, на жаль, в айфоні, тому що тут все, що ми можемо зробити, це буквально натиснути на своє обличчя, потримати трохи на екрані. З'явиться ось такий квадратик, який заблокує у вас. Ось тут автоекспозицію. і ми повинні потягнути вниз трохи сонечко, щоб вже у нас більш-менш, бачите, з вами. Картинка була набагато яскравіше, насиченіше, це дуже важливо. Я вам хочу сказати наступне. Якщо так роздивитися ближче, ми бачимо, що тут у мене обличчя якесь більш рівнесеньке, таке матоване. Тут у мене обличчя більш натуральне і на одній камері, і на іншій камері. Що ми можемо зробити для того, щоб ще краще зробити картинку? Нижче тягнути у мене вже тіні з'являються такі серйозні. Так ми Ви, вище з'являються шуми, і я не раджу вам цього робити. Навпаки, треба трохи нижче робити. Якщо ми, наприклад, зараз Дивимось на ось цю камеру, так? яка у мене ось тут зараз знаходиться. Ну, ось ця ось, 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 ось ця камера, так? І ось на цю камеру. Очекайте. Я зараз увімкнув автофокус. Що це означає? Коли я буду нахилятися, або ось сюди нахилятися. То фон розмивається ще сильніше. Так працює фізична оптика, і фокус нікуди не стрибає. Розумієте? Фокус слідкують за моїм обличчям, і таким чином він залишається на мені. Це дуже зручно. Тільки в 16-му промаксі зараз я бачив презентацію, там зробили фокус, який слідкує за обличчям. І таким чином, як би ви не рухались в кадрі, фокус все одно продовжує слідкувати за вами. Але давайте зараз ще про деякі речі поговоримо. Все ж таки, вам потрібно обов'язково свій фокус на собі блокувати. Натиснули на обличчя, заблокували. Інакше подивіться на своє. О. Дивіться, нібито зараз слідкує фокус за мною. Але подивіться на зображення в телефоні. Все одно. Він трохи блимає, тобто він чіпляється не тільки за моє обличчя і намагається знайти обличчя, а він ще намагається покращити відео під себе. І це проблема, тому що тоді з'являється відео яскравіше, шум з'являється автоматично і так далі. Тому я не використовую застосунок звичайної камери, я використовую застосунок Blackmagic камера. І дивіться, тут я нічого не налаштовував, вона вже набагато яскравіше. Показує мені картинку майже так само, як і ось на моїй камері. Тобто, майже так само. Ще, що ми можемо зробити? По-перше, у нас FPS 30. так? Шатер повинен бути 1,60. Ось так, давай. 60, все. Тобто, якщо у вас кількість кадрів на секунду 30, то шатер у вас повинен бути 1,60. І він у нас показує 160. Хоча я сподіваюся, що можна зробити трохи менше, тоді буде менше шуму, і вже картинка така більш-менш непогана. Далі у вас тут є можливість підредагувати температуру. Дивіться, я можу зробити ще холоднішою її, і моє обличчя, бачите, синіше стає. Але я можу потягнути в інший бік і зробити таким чином, щоб моє обличчя почало бути світліше. Дивіться. 3750 вже майже як на камері. 3950, і ось яка у нас цікава історія. Ми бачимо, що моє обличчя стало майже таким самим, трохи можна холодніше зробити, ось так, як і на камері. Тобто ця е, програма, цей застосунок, він допомагає нам з вами підлаштуватися максимально чітко під близько під той кольор світла, який є у нас навколо. Але, звичайно, якщо у вас вікно буде розкрите, і світло падатиме на вас сонця, світло сонця, тоді картинка буде постійно змінюватися, і ви не зможете зберігти її. І під час монтажу у вас буде відрізнятися картинка. І ще один важливий момент. Дивіться, у мене зверху, бачите, є отакий ліхтар, який світить мені сюди і сюди. Якщо я його вимикаю, історія буде не дуже. Розумієте? Тобто обов'язково попіклуйтеся, щоб у вас. Зверху, хоча б трохи, що небудь, світило на вас. І не потрапляло в кадр. У мене навмисно це все зараз так стоїть, щоб ви побачили, як воно виглядає. Ну картинка, я сподіваюся, вам дуже подобається. Тобто, ось таким чином ми з вами можемо зробити картинку класну. Але дивіться. Є одне, але ми можемо зняти це все діло, але ми не зможемо розмити фон. Тому що на звичайній камері, дивіться. У мене ось там позаду ліхтарики, вони розмиті всі так. На камері ми фон розмити не можемо ніяк. Єдине, що ми можемо зробити, це зняти відео наше. Давайте ми зараз це зробимо. І потім вже з відео, яке ми зберегли, треба буде відкрити в програмі, наприклад, Кепкат, натискаємо Додати. І наше відео завантажується ось сюди. Зараз наш проект. Ось дивіться, ми повинні зараз його розмити. Ефекти відео. Завантажується зараз. Лінза. Розмиття. Ось дивіться. Ми розмили своє відео. І тепер ми зверху накладаємо наше відео додати. Накладаємо. Додати. Єдине, що воно буде статичним, розумієте? Далі ми матаємо вирізати, вилучити фон. Давайте. Автоматично. Супер. Ми вирізали фон. І виглядає це дійсно не дуже. Але ми можемо зробити наступне: зайти сюди, зайти в ефекти, зайти в ефекти відео. У нас тут є лінза. Натиснути, налаштувати і зробити трохи менше. Буквально не, не повністю ось так розмивати, а буквально про відсотків на 20. Ось так. Все. І ось таким чином ми можемо з вами розмивати фон. Ось дивіться, картинка. В принципі, давайте ми її спробуємо розкрити. На весь екран. Картинка, в принципі, дуже схожа з тим, що зараз відбувається у мене. Фон розмитий. Це розмитий фон в реалі. Так, там теж фон розмитий. Нібито все добре. Але це час, але якщо ви це знаєте, ви зможете зробити своє відео майже таким самим, як відео на ось цю камеру. Ось, будь ласка, ще раз. Це відео без розмитого фону, бачите? А це історія з розмитим фоном, майже так само, як і на камері з більш-менш професійною оптикою. Дякую, що дивились. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Як зробити відео таким чином, щоб воно не відрізнялося від камери? Ось, будь ласка, користуйтесь. Сподіваюся, що вам сподобалось. Підписуйтесь на канал. З вами був Артем Пономаренко. Бережіть себе і до зустрічі, Па-па.